Я вам буду рассказывать про ситуацию на проекте, скажем так, під проект, яким чином стосується big data, але вирішувались проблеми зовсім не тими інструментами, які ви звикли, по типу Hadoop, Spark і так далі. От. І доповідь називається iSCSI. Це адженда нашої доповіді, про що ми сьогодні поговоримо. Отже, почнемо. Десь приблизно, напевно, в Big Data сторіч виявляє приблизно отак. Тобто, ну, сторіч є, дані зберігає, добре. Типу, ми будемо з ними працювати. От. Ну, я, напевно, розкажу трошечки от якраз всередину цього. Так? Тобто, як оці сторіджі побудувати, а конкретно розкажу на одному прикладі, який був у нас на проєкті. От. І хочу задати вам наступне запитання. Як дешевше, швидко і секюрно засторити і трансформувати дані об'ємом 10 петабайтів? Майже. Далі. Варіанти. Треба взяти багато дешевих комп'ютерів. Розпаралити. І много дешевих китайців, які будуть їх нести. Клауд дорого, да? Тобто дуже довго його розглядати. Так, клауд довго і не секюр. Можна попросити мишку в казанник відсунути? У нас мозок. Ну, ще варіанти. Ну, построюйте себе куди-то хранилище. Ну, нам треба трансферити, будувати у себе хранилище. Ну, нам треба і збудувати, так, щоб, ну, тут суть ідея в тому, що як їх зберегти за сторону і щоб можна було їх транспортувати. А кому транспортувати? Ну, за потреби. Може, зимою якийсь хранилище? Організм. Ну, це дорого. Чіпо. Ну, тут дуже, перша відповідь, вона була дуже схожа. Просто, до речі, Василь розказував про ці нюанси, так, коли ми щось придумуємо, вигадуємо, а потім ми це здешевлюємо. Ну, це якраз ця презентація буде переважно про дешевий варіант деякої речі. От, насправді, щоб це зробити, далі ми записуємо сюди. Всі пам'ятають касети, правда? От, так виявляється, що вони нікуди не пропали. І дані, а транспортуємо так. От. Ну, справа в тому, що коли проїжджає 5 або 10 фур, так, КАМАЗів, то важко вкрасти, повірте. А підчепити якийсь прослуховувати канал, це набагато легше, правда? Якщо дані, які ми маємо і транспортуємо, секюрні дуже, так? Навіть закриптувавши, можна цю криптографію зламати і ці дані доступитись. Таким чином доступитись дуже важко. Тому що знайти, хто зараз вкрав фури, досить легко. Але плюс ще, в 2014 році компанія Sony виготовила таку технологію, яка дозволяє сторити 185 терабайт даних на одній такій касеті. От. Причому record intensity 23 гігабіти на сантиметр квадратний. Так? Тобто, ну, суть, я вас привожу до задачі. Та? Суть задачі була, вона трошки відрізняється від бігдата тим, що нам не потрібно мати ці дані постійно, та? І нам не потрібно постійно їх перераховувати. Задача у нас була така, що нам постійно приносили дані, причому приносили петабайтами дані. Один end-user міг принести даних петабайти, і ми мали їх запроцесити, так? Тобто ми їх мали десь записати у себе, тобто він їх приносив на касетах, ми мали їх у себе записати, пропроцесити, дати йому результати, ну, можливо, результати зберегти, а можливо, ні.
залежить від ситуації. Тому що насправді це всі дані дуже sensitive, і в них там дуже сильно було security стосовно цього. От. Так що почнемо. Дані ми засторили, але процесити дані на касетах – це абсурд, правда? О, тобто засторити і прислати дані, і считати їх, от, коли ми візьмемо, там, не знаю, скільки там, якщо ми використаємо ці нові технології, то там десь буде на 10 петабайт досить там, 50 касет. Тобто, в принципі, це навіть в одну фору лізе. Ну, але я думаю, що такі касети досить дорогі зараз, тому я думаю, що вони використовують дешевші, і там реально 4 фори треба. От. Але якщо ми процесимо дані, то процесити ми їх будемо на вінчестах. От. Тому що петабайти даних процесити на флешках – це якось трохи дорого, погодьтесь. От. Ну, власне, інтерфейси HDD, стандартні. Fiber Channel, SCSI і SAS. SAS – це вдосконалене SCSI, тобто Serial Attached SCSI. Я навмисно тут не привожу ATA і SATA, тому що про нього ми не будемо говорити. Міг би привести, але не буду, тому що це основні конкуренти зараз. Тому що для збереження персональних даних ATA SATA підходить. Для процесінгу даних ATA SATA не підходить. Хоча робиться адаптери, це все вирішується дуже просто. От. Ну, тобто, сторіджі складаються з таких вінчестерів, насправді. От. І розглянемо два інтерфейси. FC, тобто Fiber Channel, і SCSI. Відповідно, якщо ми кажемо про те, що нам ці дані треба транспортувати в мережі, тобто ми їх будемо процесити, тобто нам треба зчитувати або записувати, то нам потрібно з'єднувати клієнт з сториджем. Тобто нам треба зробити сторідж-систему. От, сторідж-системи зараз є дві самих таких популярних, яких я взяв у конкурента. Це NASA і SAN. От, NASA — це, відповідно, Network Attached Storage, і SAN — це Storage Area Network. NASA — це великі файлові сервери, які так само вбудовуються вінчестери, які на собі вже мають software part, і на які можна встановлювати custom software в вигляді файлових систем. От. Тобто, і вони дозволяють бути легко менеджерами, їх легко менеджити, тому що ми туди ставимо багато софта, що відповідно нам дозволяє все робити автоматично. Якщо ми кажемо про SANи, то SAN це, скажімо, це інша справа, в тому плані, що ми менеджимо не файли, як в даній ситуації з нас ми менеджимо через файлові системи. Тут ми менеджимо дані, бінарні дані, тобто нолики і одинички, по суті. От. Відповідно, це набагато швидше, тому що, чому швидше, про це поговоримо пізніше, тому що нам потрібно, звичайно, роботи більше, тобто складніше, бо нам потрібно саме менеджити, як ми будемо записувати дані, читати дані, куди ми будемо писати і так далі. Але зато ми, якщо ми це зробимо, то працювати це буде набагато швидше, тому що система не буде пробувати зрозуміти, а що, вони зараз всі хочуть писати? Ой, а ці хочуть писати, а ці читати? А якщо зараз захочуть читати 1000 нодів, то тоді файлова система просто лягає. От, в нашій ситуації ми просто кожен клієнт просто бере собі дані якісь, або ставить дані якісь, і все. Тобто немає системи, яка контролює, яка може впасти через те, що вона не змогла проконтролювати такий потік. От, це приклад NASA. Тобто, ну, такий маленький NAS, навіть, я б сказав, більш домашній. От, тобто, вдома можна собі поставити. В чому його зручність? Що ми його підключили, доєднали до мережі, і за допомогою, йому відповідно там в роутері прописується DNS, якщо у нас є DNS-сервер або IP-шка,
І ми до нього доступаємося, взагалі до файлів на нашому NASі, ми доступаємося просто за таким шляхом. Все. У нас вже є файлові сторіч, ми просто ним користуємося. Нічого робити не треба. І все класно працює. Але, як ви бачите, розмір обмежений. Ми не можемо більше всунути вінчестерів. Основна суть NASA. Тому що там стоїть програма, яка його контролює. Та? І, звичайно, що ця шафа, ну, це може бути велика шафа, там, де може бути, там, не знаю, 200 вінчестерів, але вона має своє обмеження. Коли ми досягаємо цього обмеження, нам треба купувати ще одну таку шафу, так? Їх з'єднювати. Але тоді ми дуже сильно програємо в перформансі, тому що у нас дві різні мережі. Якщо у нас дані будуть, скажімо так, розкинуті між двома файловими системами, ну тоді починається просто капець. От. Тому, але це використовують. Наразі якісь там стартапи або системи, які там ще не стали enterprise, часто використовують якраз NASA, тому що легко поставити і швидко працює. Сани. Сани — це Storage Area Network. І суть тут така, що це просто, скажімо так, отака, це одна спайка сани. Так? Тут так само є комірки для вінчестерів, але тут майже немає, тут немає софтверу. Тут тільки хардвер. Тобто зверху у нас просто конектори, які дозволяють законектити оцю всю шафку, це шуфлядка. От, оцю шуфлядку, велику шафку. І при цьому у нас немає софтвер поки що, який буде опрацьовувати цю шафку. Це означає, що ми ці шафки можемо конектити разом як завгодно. Ми можемо збільшити наш сторіч як ми захочемо. Це 10 петабайт, 100 петабайт, зетабайт і так далі. Ну, звичайно, що це все варто коштує. От. Але тим не менше. Так, але доступатись до такого сториджу, до конкретних даних, яких нам треба, трошки складніше. Чим складніше, що нам треба виділити ці дані в сториджі, коли ми їх виділимо, і з ними працювати, так? Тобто, але це якщо казати зі сторони якби софта. Але софт, це ж софт, ми написали, і він собі нам виділив, фактично доєднав до нашого клієнта, це може бути просто PC, та? У вигляді диску додаткового, просто додатковий диск, і ми ним користуємося. Є диск, дисконектнуло диск, нема диску. Класно, теж в принципі просто, так? Різниці майже ніякої на рахунок клієнтського використання. О. Отже, як я вже казав, на ринку санів є два великих конкуренти. Це Fiber Channel і iSCSI. Ми трошки подивилися, як виглядає Вінчестер з цими інтерфейсами. Зараз поговоримо про Network інтерфейс. От. Я візьму перше Fiber Channel. Fiber Channel характеризується, ну, він виглядає таким чином. Тобто, от є наша там мережа, клієнти, ми доєднуємося до сервера, який відповідно має у себе спеціальну плату. Він з'єднується з спеціальним Fiber Channel свічом, який працює в цій мережі. І доєднується відповідно до оцієї шафки нашої, де у нас знаходяться вінчестери. Причому Fiber Channel вінчестери. Та? Тобто у нас для створення Fiber Channel мережі ми маємо використовувати все обладнання, яке відповідає Fiber Channel стандартам, протоколам і так далі. Якщо є монополізація, всі розуміємо, що коли є щось десь монополізоване, можна підняти ціну, так? Як у нас Apple робить. От, відповідно, швидкість, за рахунок того, що у нас все стандартизовано, все одно ми можемо збільшити, так воно і є. Fiber Channel мережі швидкість більша. Я навмисно не привозив цифри, тому що, якщо так казати, перше порівняння між iSCSI і Fiber Channel було на тому, що iSCSI це було 1 гігабіт, Fiber Channel 4 гігабіти. Друге порівняння це було в тому, що Fiber Channel — це від 8 до 16 гігабіт, iSCSI — 10 гігабіт.
І зараз ви знаєте всі, що зараз терабітові езернети навіть не тільки проєктуються, а вже впроваджуються. Та? Тобто там будуть інші баталії, скажімо так, за швидкість передачі даних. Єдиний нюанс, що оскільки Fiber Channel стандартизований, швидкість в ньому трохи більша. Далі, то, що я казав вже, це монолітний environment, тому все має бути по стандарту Fiber Channel. Єдине, що вони зробили додатковий протокол Fiber Channel over Ethernet, який відповідно дозволяє оцей рівень забрати. Тобто ставиться свіч, який сприймає Fiber Channel і видає Ethernet. От, таким чином на цьому можна, скажімо так, зекономити і трошки легше в цьому софтварі, який з'єднується відповідно з сервером, теж трошки легше можна зекономити або використати те, що є. От. З точки зору security, все стандартизовано, тому можна сказати, що внутрішня політика security, що дозволяє відповідно зробити секюрність досить високою. От. Complexity, відповідно, стандартизовано, значить задокументовано нормально. Та? Тобто є документація файна по Fiber Channel. Ну і те, що я казав, оскільки монолітна, монополістна, то відповідно ціна. Ціну можна підвищити, вона може бути високою. Так, так воно і є. Тепер, якщо порівняти за ісказі сторіджем, то виглядає це приблизно так. Знову наша шапка. Є наші клієнти. Клієнти з'єднуються з свічами. Є у нас додатково сервери iSCSI, на яких є ініціатори, які нам дозволяють відстежувати скажімо так, місце на диску, і все. Тобто трошечки простіше, але набагато простіше насправді. Чому? Тому що свічі взагалі звичайні. Свічі можуть бути будь-які, які захочете. Тобто тут немає якогось стандарту, та? Як Fiber Channel. Там мають бути тільки Fiber Channel свічі, тут будь-які свічі. Ethernet, тобто, та? Сервери аналогічно будь-які, ніяких плат додаткових не треба, нічого не треба. Це може бути будь-які, це може бути у вас старий комп'ютер. От, ну клієнт, це зрозуміло. Шафка, в принципі, та сама, але складається з вінчестерів трошки дешевше. От. І плюс шафку можна робити із атачних вінчестерів, просто зробивши адаптер з SATA на SCSI, на SAS. От, відповідно, різниця порівняння. Швидкість трошки гірша, тому що залізо, протоколи, все різношорстне, воно все об'єднане, тому це все нестандартизовано, швидкість покращувати, вона покращується, звичайно. Ethernet покращується в швидкості, але не берусь прогнозувати, що він обжене Fiber Channel. Тобто, і сумніваюся. Монолітність, нема монолітності, це все Ethernet. Що захочете всунути, то і всунути. Що не захочете, заберете. Без питань. Security. Насправді, security, здається, що ніби проблеми. Та? Все-таки різношорстне. Всюди можуть бути на кожному, там, чи на сервері, чи на свічі, можуть бути якісь секюр проблеми з прошивками. І тоді ми там попали з нашою мережею. Але справа в тому, що так чи інакше, навіть якщо якісь проблеми є, то вони вирішуються і є без практики. Тобто, поняття моніторити секюрність iSCSI storage мережі – це те саме, що моніторити секюрність мережі звичайної. Тобто всі ті без практики, які є в вашій там, не знаю, компанії, які застосовуються до мережі, вони підходять і сюди. І якщо вони на високому стандарті, то вони сюди підійдуть, і я думаю, що теж проблем ніяких не буде. Complexity – це просто Ethernet Network. Та, тобто читаємо документацію TCP/IP протокол і так далі, пішли-поїхали, HTTP надстройка над ним, і все працює як по стандарту, як ми налаштовуємо мережу, налаштовували на Windows XP, на Windows 98, і все те саме, просто налаштувати мережу. Complexity – то саме, що зробити звичайно мережу. Ціна
дешевше, звичайно, тому що ми можемо підключити, що ми захочемо, можемо підключити дешевий хардвер, дорожчий хардвер, але все одно ціна менша, тому що конкуренція величезна між виробниками, тому що стандарт, це все не монополізовано. О, ну, насправді, в нашій, тепер я розкажу, це таке було така преамбула, зараз розкажу про сам проєкт. Наш замовник вибрав iSCSI, тому що iSCSI дешевше, так. І його легше настроїти, і це швидше рішення. Тобто, зараз зрозумієте чому. О, насправді, evaluation нашої storage системи був наступним. На початку, коли розроблялася аплікація, оскільки storage система це тільки частинка, ну, це інструмент для нашої аплікації, так? Тобто, який ми використовували, але теж мали його розробити. От. Насправді, на початку ми використовували нас, і ну, я десь так порахував, приблизно це десь один місяць часу, який ми витратили на те, щоб в нашій системі адаптувати його під використання нас. Коли прийшли, пішов перший процесінг, відповідно, зрозуміли, що наси не витягують, тупо не витягують, валяться і все дуже погано. Подумали, подумали і погано подумали вони, тому що вони вирішили фіксити те, що ми маємо. Та вони подумали, а це вся проблема на, в файлових системах, а давайте ми будемо юзати файлові системи через IP-шку. Тобто, ми, файлова система, вона вирішує, коли я поставлю, я блок даних відкрию на читання, коли на запис, а тут давайте ми це вручну будемо вирішувати, і ми виграємо швидкості. Та? Тобто, в результаті що ми робили? Два місяці ми писали такі наступні речі. Ми писали з'єднання з файловою системою, для того, щоб ми могли файловій системі насильно сказати, коли нам змінити її стан в read або в write, тому що коли вона в конкретному стані працює набагато швидше, а не коли вона сама приймає рішення. Ми самі визначили, ми мали писати алгоритми, які не дозволяли робити простой. Тобто, якщо ми записали якісь дані, то нам треба фліпнути файлову систему в інший стан, для того, щоб почався інший процес. Наприклад, один процес запису потрібен для того, щоб ті всі дані з тих касет записати наші вінчестери. Та? Ми їх записали, а далі другий процес, він з цих даних, що ми записали, він їх вибирає і утворює в якісь спільні групи. Та? Тобто, наприклад, це, по суті, якщо у нас записані партішени на кожній касеті, та, то ми разом утворюємо якісь величезні файли. О. Ну і клінап процес так само, відповідно, маємо автоматизувати. Тобто для цього ми писали софтвер. На що потратили два місяці? В результаті, коли прийшло ще більше даних, тобто це до цього моменту у нас було десь біля 1 петабайта. Коли прийшло, дійшло до десь 9-8-7 петабайт, накрилось все з нашим цим всім софтвер. І вже тоді дійшли до нормального, правильного рішення. Це зробити з iSCSI Storage. Ну, тобто, насправді, правильне рішення – це сам Storage, а iSCSI зрозуміло чому, бо скільки сюди грошей бабахали. Тепер вже Fiber Channel не купиш. От. Враховуючи, що нас це окреме залізо, це окрема шафка, яка коштує дуже дорого. А її просто не використаєш, тому що вона неефективна. От. Тому поговоримо далі про iSCSI Storage мережу. Так виглядає наша iSCSI Storage мережа. Тут картинка для сервера трошки не дуже гарна, але тим не менше. От наші ці блоки з вінчестерами. Це наші клієнти. Насправді це Windows-ові поди, але суть немає різниці, чи то Windows-ові, чи то Linux-ові. В нашій ситуації просто вони були на Windows. Поди – це такі машини, які процесять. Та? Тобто це ноди, грубо кажучи, яких може бути сотня, тисяча, скільки захочете. О, це клієнти, яким потрібні дані, які вони хочуть взяти і запроцесити. На кожному поді стоїть деякий агент, та, подагент, який відповідно і процесить. Та, це така туза, яка законектилась до даних і починає їх опрацьовувати, щось з ними робити. Та. І відповідно, я про це поговорю далі. От. Ну і посередині у нас стояв iSCSI сервер, який цю всю справу віртуалізував. Як ви бачите, то у нас тут був ATA over Ethernet, тобто насправді
ці вінчестери могли бути як скази, так і SATA, нічого це не заважає. Тому що у нас все по Ethernet. Ну і сервер, звичайно, який відповідно менеджив поняття таргетів і волюмів, про які я поговорю далі. Це є архітектурні елементи SCSI. iSCSI Storage. Виглядає воно от десь так. Тобто, от у нас є Storage Host. Це є фактично шафа. Да? Одна шафа. Або далі у нас є Volume Group. Це є оця наша поличка в шафі, та, з вінчестерами. Є Logical Volume. Volume Group і Logical Volume — це таке поняття, як ну, ця архітектура вона масштабується. Та? Тобто тут замість Storage Host може бути шафа, замість Volume Group може бути один окремий вінчестер. Logical Volume, відповідно, в залежності від того, що є насправді, це звичайно логічний волюм, на який розділена наша iSCSI Storage. Тобто, як це робиться? Це коли ми під'єднуємо, просто підключаємо до сервера наш Storage, він автоматично це робить. Ми вибираємо, на які логічні волюми нам розділити. У нас було вибрано по 1,5 терабайту. Тобто у нас один таргет займав 1,5 терабайта. Які би ви вінчестер не поклали, на 3 терабайти поставити, на 4, він візьме з нього 1,5 терабайти, на один логічний волюм, на другий візьме знову 1,5 терабайта і так далі. Це для простоти просто використання цього сториджа. Тобто ми розділили, та, отут десь у нас той хардвар, тут у нас вже пішов софтвар. Далі ми менеджимо ці справи. Як ми їх менеджимо? Нам потрібен якийсь інтерфейс доступу, та, до цього сториджа. Інтерфейс доступу з нашого локального PC, з нашого комп'ютера, або з нашої ноди, грубо кажучи. Та. Цей інтерфейс — це, по суті, якесь логічне поняття диску. Та. Тобто, коли ми підключаємо отой волюм, отой логічний, отой таргет, логічний волюм, ми підключаємо до нашого клієнта, ми створюємо так званий драйв. Та? Драйв — це такий логічний диск у нас прямо на комп'ютері. Тобто, це по суті так само, коли ми розбиваємо звичайний вінчестер на диски. Ми створюємо окремі драйви. Це то саме. Драйв ми можемо додати, можемо маунтити, анмаунтити, і дані на ньому зберігаються. Та? Тобто, дані на ньому представляються на рівні клієнта. Та? Тобто цей драйв, він існує тільки у клієнта. У іншого клієнта буде інший драйв. В той час, що дані зберігаються самі на цьому диску динамічному. Тобто це частина нашого сториджа, а це драйв. Драйв ми підключили до цього диску і читаємо дані. Від'єднали, не читаємо дані. Інший клієнт підключив драйв знову до цього диску і читає дані. І так далі, або пише. А просто драйв може бути і не під'єднаний нікуди. І так само диск, поки його ніхто не використовує, він не під'єднаний. От як виглядала наша архітектура. Тобто, це досить просто, це подагент, то, що я казав, який процесить дані, який займається безпосереднім процесингом, подменеджер, який менеджить відповідно подагенти, тому що їх можете скільки завгодно, скільки ми захочемо, бо даних багато, їх треба всі запроцесити швидко. Поняття швидкості — це скейлінг. Та? Додамо, ну, у нас в робочому варіанті було 100 подів. Ну, у них там, не знаю, на продакшені може бути 1000. Та? Треба нам швидко запроцесити. По суті, ми зробили чим більше подів, тим швидше воно все розпаралелюється. Причому паралели — це просто в звичайній Ethernet-мережі. Подменеджер їх всіх менеджить. iSCSI Agent — це, відповідно, цей агент, який ми писали для нашої iSCSI Storage, який фактично вміє працювати з Storage Host-ом. Тобто він вміє працювати за допомогою iSCSI Command Line Tools, тобто iSCSI API. Ну і Storage Manager, він відповідно менеджив iSCSI агент. Чому? Тому що для коннекту під агента до даних iSCSI агент — це як проміжна планка. Тому на кожному
вході стояв iSCSI агент, і їх так само багато, їх треба менеджити якимось сервісом. Тут відповідно API, ну дуже просто, агенту потрібно дані. Що він робить? Він логіниться на iSCSI агент, каже, мені треба дані. Той логіниться сюди, каже, виділи мені дані. Виділи дані, супер, користуюсь. Мені вже не треба цей диск. Логаут. Пішов логаут. Агенту потрібно інформацію про оце все і хто підключений взагалі. Та? Тобто, чи я можу, до кого я можу підключитись. Він каже storage менеджеру, дай мені дані. От. Він покористувався даними, він має сказати storage менеджеру, я вже покористувався, реліз мені. От. Ну, досить просто. Та? Подменеджер, відповідно, він менеджить агенти, і він може, коли йому треба, він може сказати, він може залокейтити мені спейс для мого подагента. Він може отримати інформацію для того, що йому потрібно. Або процес обробки даних завершився, видали дані з цього спейса. Free дані. Ну, досить просто. Так виглядає database схема. Досить просто, так? iSCSI хост наш, адреса, то, що нам потрібно, статус, тип, max host connections, max disconnections потрібно для load balancing, про які я поговорив пізніше. Наші таргети. Таргети — це логічно і hardware, і логік поняття. Тобто, в принципі, у них є, вони знаходяться на якомусь хості, в них є якийсь виділений розмір, в нашій ситуації це було 1.5 терабайта. От, у них так само є адреса на тому хості. Вони належать там до якоїсь volume group. От, далі сесії, ну, звичайно, якщо у нас це все менеджиться і ми використовуємо цю пам'ять, скажімо так, цей storage, в різному проміжку часу, та нам треба зберігати сесію, щоб ми випадково щось не видалили, що нам буде потрібно потім. Відповідно, до цього у нас є сесія. Динамічний диск. Відповідно, це таке поняття, яке описує оцей диск на сторіджі. І iSCSI Drive — це логічний диск, який знаходиться у нас конкретно на нашому PC. От. Ну, так виглядає Entity Models. В принципі, то саме, що було там, тільки представлено в вигляді класів. От. Ну і iSCSI Agent API. Досить простенький, так? То, що я казав, логін, логаут. Коли ми логінимось, нам треба мати назву драйва. Та? Тобто, драйв у нас ідентифікує ту область на сторіджі, яку ми виділили. Так? Тобто ми його підписали оцим DriveName. Відповідно, нам треба оця область даних. У нас зберігається база даних підписана DriveName, ми кажемо дай нам. Він логіниться. Потім вже не треба, він логаутиться. Це флоу-діаграма того, як логінимось. Так? Досить все просто насправді. Тобто, що? iSCSI Storage взяв команду на логін, він бере дані по драйву з Storage менеджера, відповідно каже йому, як він хоче залогінитись, чи тільки читати, чи хоче і писати. Хто йому може сказати, а не можу дати, наприклад, якщо він хоче писати, а зараз відкритий тільки на читання, тоді він не зможе писати, але таких випадків буває дуже мало, але вони можуть бути потрібні. Так? Тобто вони потрібні для того, щоб у нас була якась транзактивність. Ну, відповідно, тут ми й дивимося. Якщо ми приконектитись до диску, то значить все добре. Ми змінюємо, відповідно, якщо можемо, режим доступу до диску. От, і працюємо з нашим диском. Якщо ми не можемо, скажімо так, типу, заєднатись наш диск, то маємо помилку. Під час помилки ми, оскільки для цієї перевірки ми маємо залогінитись, підключити до нас наш таргет, ми маємо з нього відлогуватись. Логаут виглядає приблизно так само. Тобто ми отримуємо дані про область, з якої ми маємо вилогуватись. Ми змінюємо рівень доступу і вилогуємось. І видаляємо нашу сесію з iSCSI.
сторіджі. Тобто заскаже хостом. Так виглядає API iSCSI, як ми використовували iSCSI Command Line API. Тобто Command Line це тулза, яка відповідно в Windows XP вона ставиться, від з 7-ї вінди вона йде автоматично вже встановлена в вінді. Для Linux можна скачати окремо, для деяких дистрибутивів вже вона є всередині Linux. Ну, це звичайна програмка, нічого такого. О, ми отримуємо логін реквест. Ми робимо get команду, як я казав, на storage manager беремо дані. Ми конектимось до драйва. Тобто ми юзаємо iSCSI command line, таку команду qr target portal і вказуємо адресу нашого таргета на хості, яку ми отримали з storage менеджера. Далі ми відповідно логінимось на цей таргет, що каже нам, що ми вже можемо якимось чином менеджити цей таргет. Ми його з'єднали з нашим комп'ютером, грубо кажучи, в цій тулзі. От. Далі ми маємо відповідно цей драйв на наш PC. Це може бути робитися різними так само тулзами. В нашому випадку це був Dispark на Вінді. В випадках, не знаю, там, якщо у нас поди на Linux, це може бути Gpark, наприклад. Та, тобто, ну, варіантів там багато, тулзів теж багато. Вони в нас все одно розділені, тобто, ну, в загальному проблем в цьому немає. Логаут процес аналогічний. Ми дисконектимо наш драйв з допомогою Dispark і ми робимо логаут нашого таргета, щоб сказати таргету папа. Власне, сам Dispark. Хтось працював з Dispark? Море. Так, пару разів. Давно. Просто час. З тих пор ми вирішили. Ну, насправді, це command line тулза, яка дозволяє через command line API навіть ваш звичайний Winchester побити на частинки і щось відформатувати, якусь частинку, якусь дефрагментувати, якусь частинку об'єднати, якісь дві частинки, так, переназвати, перелейблити, тобто, ну, нічого страшного. Але можна, якщо неправильно працювати. Ну, список команд, які використовуються в цьому флові, досить простий. Тобто, ми дивимося список дисків, які у нас є, тобто, у нас вже замаунчені. До речі, коли ми логінимо наш таргет, нашу систему, то він нам утворює, він додається нам як якийсь такий нерозпізнаний диск, та, в нашій системі, Dispark. Він його бачить як нерозпізнаний диск. О, тому нам треба його зробити онлайн, відповідно. Ми вибираємо його, все одно він нерозпізнаний, але у нього є адреса таргета. Ми вибираємо його, ставимо його типу як селектнути. А це друга проблема Dispark, що він однопоточний. Тобто, коли він працює з одним диском, він його зробив активним і він з ним працює. Він не кожен раз йому дає ID-шку, з ким він працює. Він не може одночасно працювати з двома або трьома дисками. Цю проблему може трошки пізніше. От. Ми, відповідно, наш диск поставили в онлайн. Попрацювали над атрибутами, якщо нам треба, щоб диск був read-only або read-write. Ми покинули диск, якщо він не використовувався, тобто він фрічний. Так? Тобто, якщо він вже був з даними, то ми, звичайно, покинуємо. Ми його конвертуємо в динамік і створюємо на нього Create Volume Simple, що створює нам якраз оце піктограмку в Internet Explorer, в Explorer, як диск. І ми вже можемо до нього доступати. Ну, і відповідно, асайнимо letter, там, D, що захочемо. Після того, відповідно, якщо він новий, то ми можемо його по цьому летеру відформатувати, якщо нам треба. От. Офлайн диск взагалі дуже просто. Ми вибираємо волю диск партії, оскільки ми знаємо по летеру, до якого ми приєднані зараз. Ну і команда remove, відповідно, знищує наш відповідно цей драйв на машині.
І після цього iSCSI Command Line, як тут було раніше, ми просто робимо logout target. Or. Але, звичайно, що воно все не так просто, як здається, тому що є додаткові речі, які потрібно імплементувати. Так? Додаткова функціональність, яку ми робили, яка дійсно потрібна. Перша функціональність – це growing process. Якщо ми наші дані під'єднали, а на нашій касеті, з якої ми читаємо, там багато даних, ми не знаємо, який її розмір. Так? Там може бути не 3 терабайти, а там може бути, як там показувалось, 138 терабайт на одній касеті. В цьому випадку нам потрібно, щоб наша система дозволяла збільшувати розмір диску автоматично. От. Ну і відповідно ми робили окремий процес, який в Вінді він запускався як звичайний сервіс, на Linux це може бути демон, який моніторив постійно розмір диску, скільки на ньому вільного місця. Якщо досягався якийсь threshold, то ми розуміли, ага, нам треба доєднати ще місце. Ми, ну, про це зараз якраз розкажу трошки детальніше. Ну і другий момент – це, звичайно, load balancing. Так? Тобто, тим не менш, оскільки у нас є наші сервери iSCSI, у нас є хости, хостів є багато, тобто шаф у нас є багато і в мережі. Тобто, це може бути, вони можуть бути з'єднані по різним свічам і з'єднані в один свіч. Тобто, топологія там може бути довільна. І в даній ситуації всі хости мають різні DNS-імена, і нам потрібно якось так само менеджити load balancing. Так, якщо ми будемо працювати тільки з одним хостом, це погано. Ну, зазвичай воно так і буде. Перший момент ми працюємо з самим першим попавшимся хостом. Забили його, пішли на другий. Але це неправильно. Ми маємо динамічно, одночасно працювати на всіх хостах. То саме стосується таргетів. Так? Якщо ми використовуємо, як ми використовуємо таргети відповідно на нашому хості. Для цього відповідно ми робили такий load balancing алгоритм всередині нашої тулзи, який нам дозволяв аналізувати. Ну, це дуже просто, просто storage manager видавав нам той таргет в залежності від деяких осих умов. Так? Для цього нам потрібно було для кожного хоста показати, який максимальний кількість коннекшенів нам підходить. І яка максимальна взагалі, і яка максимально допустима. От, ну, growing процес описаний такою діаграмою досить просто. Є у нас storage agent, так? Йому треба grow. Насправді, отут у нас є наш процес, так? Storage agent ще не знає, що йому треба grow. Є у нас процес, який подивився, опа, на диску скоро буде мало місця. Він каже storage agent, роби grow. Storage агент відповідно каже storage менеджеру, я хочу grow, дай мені якийсь додатковий місце. От, відповідно, він записує базу даних. Я зараз тобі дам додаткове місце. Він виділяє додатковий, він з'єднається, виділяє йому додатковий таргет, бере, відповідно, використовуючи той load balancing механізм. От, далі, відповідно. Вже з підібраним таргетом він відправляє до storage агента, от на тобі візьми цей таргет. Storage агент, о, класно, мені таргет дали. Далі він бере цей таргет, бере диспарт тулзу знову. Диспарт досить просто цей таргет в вигляді деякого неіснуючого, то, що я казав, драйва, він його під'єднає до існуючого. Тобто ви так само можете. Ну, звичайно, програми, та, вони використовують диспарт візуальний, той самий Partition Magic, та, наприклад. Він це просто візуальна оболочка. Відповідно, залогінились на таргет, новенький, так, під'єднали його, заекстендили драйв. Супер, драйв нас збільшився. І тут нам пофіг, ну, поки наша файлова система на нашому клієнті витримає, та, опрацьовувати цей сторіч. Ну, відповідно, наразі ніби більш-менш витримують. Ну, немає сенсу, щоб под процесив забагато даних, справда. Тобто краще збільшити кількість подів і ці дані розмежовувати. Ну і load balancing механізм взагалі примітивно виглядає. От. Тобто ми просто, суть в тому, що нам потрібно використати правильний таргет. І плюс тут ми можемо верифікнути, чи ми цей таргет можемо використати, цей драйв. Тому що, якщо, наприклад, він форснет в read-only mode, і ми хочемо на нього писати, як я казав, це буде погано, тому що хтось зараз читає, ми йому покараптили дані, і тоді якийсь процес на тому поді може стопнутися. А це погано. От.
результат от такий. Тобто маємо наші ящички, маємо наші хости, їх може бути багато. Причому хтось бачив дата-центр Фейсбука? Вони раніше зрозуміли про можливу таку проблему, тому вони кожен день завозять по 800, по 80 таких ось ящиків. Кожен день їм завозять. Уже з вінтами. І вони їх додають, якісь в них горять. Є людина, яка, опа, він згорів. Ну, в нашій ситуації, наприклад, щось згоріло, ми зразу можемо поставити таргет, наш хост в офлайн, підійти, розібратися, або таргет в офлайн поставити, статус. Так? Тобто, згорів він, супер, все класно. Дістали, поставили інший, поміняли, класно. Ну, зрозуміло, що я не розказував про хардвер-архітектуру оцієї шафти, тому що тут може стояти контролер, рейд-контролер, та, який, відповідно, нам робить віддзеркалення. Та? Тобто, насправді, в цій шафі скільки? 4 вінта? 8, так? А будуть працювати 4. А на другій будуть дзеркально записувати здані. Якщо один згорів, відповідно, ми його забрали і автоматично реплікується на новий, який встав. От, але на хардвер рівні, не на софтвер рівні. Якщо згоріло, то так. Ну, як наслідок, хотілося б підсумувати все те, що я сказав. Перше, старайтеся зрозуміти, яка реально у вас буде storage capacity. Тобто тому, що вона буде збільшуватись. Будьте готові до того, що вона буде збільшуватись. Тому що апетити ростуть, енд-юзери хочуть більше і більше і більше. Ну і так воно буде, в принципі. Ну і коли ви щось вибираєте, то порівнюйте варіанти. Не беріть просто от перше попавшися. Треба подивитись варіанти і вибрати підходящий. Через порівняння. От, всім дякую. Питається, чи прийметься варіант з HDFS. Тут HDFS не підходить, тому що він буде трошки здругуватися. HDFS на кожен свій нод потребує окремо операційну систему і окремої машини. Тобто, ну, сервер як такого, та? Там має бути оперативна пам'ять, там має бути все. А ви уявіть, що на кожен отакий шуфлядку ми окремий сервер ставимо. Скільки це буде грошей коштувати? Це позрить. О, тобто HDFS він потрібен тоді, коли ми постійно процесимо, та? Не тоді, коли ми, от, ми отак сторимо дані і тільки до них доступаємося. Коли ми постійно опрацьовуємо і хочемо швидко відкалькулювати багато даних. Коли ми точково звертаємося до даних, точково, як в даній ситуації, так? Ми записуємо дані, вибрали дані, відпроцесили, викинули дані. Нові. Прийшли, записали, відпроцесили. В даній ситуації підходить наш варіант. Якщо ми постійно, у нас дані накопичуються, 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 і ми в них постійно працюємо, так? То в нашій ситуації нам потрібен наш GFS. В даній ситуації він не буде потрібен. Ну, бо він дорогий буде. Вийде дорого, технологічно. А какой вы изначально нас использовали? Дякую за запитание. Це був HP. Не, просто, к примеру, я хотел работать с NetApp. Он изначально может использовать как нас, то есть отдавать по NFS, там, CFS там, и так далее. Вот. Но при желании он может то же самое нарезать на модуле iSCSI по желанию. Зависит от, ну, скажем так, продается, естественно, хардвер и продается лицензия на интерфейс доступа. Вот. Просто интересно, рассматривали такой вариант абстрактно? Але в даній ситуації нас все одно не підійде, тому що поняття з'єднання двох насів – це не так просто. Ну, взагалі нема такого поняття. Так? Тобто нас він працює як окрема шафа. На ньому є централізований софтвер, який має до нього доступ. Так? Якщо ми будемо їх розмежовувати, юзати два окремих NAS, то у нас буде проблема з перформансом в плані того, що ну, проблема з записом даних буде. Тобто, до чого я веду, що NAS, в нього проблема в тому, що він має обмежений capacity, да, до якогось відповідного моменту. Ну як, там є полки розширення, можна покупати. Ну, не знаю, можливо, це якісь такі ще дорожчі були. Ну, так, да, це да. Не дешево. В нашому варіанті у нас був теж не дешевий, але достатньо дорогий, але він не дозволяв розширюватись. Та? Тобто це велика шафа, яка не дозволяє розширюватись.
Я сумніваюся, що вона підтримувала iSCSI протокол, тобто, ну, це виходить такий деградейшн, так? Тобто в рівень, на рівень нижче дозволяє знижуватись, ну, це прикольно, але у нас є. По поводу пропускної способності сети, яка у вас там архітектура використовується? Тобто, ну, я так розумію, такий великий об'єм даних потребує великий, або у вас, скажімо так, на сеть, ну, на ширину канала у вас небольшая нагрузка? Ну, на ширину, так, на великий навантаж. А, до речі, слушне запитання, дуже дякую. Додатковий нюанс, про який я не розказав, коли ми порівнюємо iSCSI і Fiber Channel, ми не беремо до уваги якраз здатність пропускної мережі. А дуже часто аплікаціям нам і не потрібно дуже швидко писати і читати. Дуже часто нам потрібно швидко доєднатися до даних, швидко почати запис, швидко почати закінчити запис і почати читання, закінчити читання. Так от, то, що, наприклад, Fiber Channel дає пропускну здатність мережі більшу, ніж iSCSI мережі, та, тому що вони по Ethernet-у працюють, Ethernet має пропускну здатність менше. Це ще не каже нам, що наша аплікація кастомна, яка використовує наш сторож, буде швидше працювати. Ні. Ну, може бути так само. Причому є багато тестів, я дивився в інтернеті, де проводили якраз порівняння і показувало, що різниця не міняється, бо проблема не там. От. На рахунок каналу, то це Ethernet, звичайний канал, тобто, ну, зараз є те, що я казав, є гігабіт Ethernet, та, який дозволяє до 400 гігабіт, по-моєму, передавати. В Японії вже будують такі Ethernet мережі. О, тобто, ну, він росте, тобто, я думаю, що досить буде все файно. Ну, а у вас от сам iSCSI сервер, то там якого канала? Ну, топологію на хардвер рівні це займався клієнт. Тобто ми до цього не мали доступу і можливості аналізувати, бо дані секюрні, ми все зі сторони софтвер і аналізу робили. Дякую. Ще запитання?